конференції «Вчителі EdCamp-2017». Величезний форум цього року зібрав більше 600 шкільних педагогів, як з України, так і ще з 20 країн світу. Очікую, перш за все, зустрічі зі своїми друзями, тому що це вже ціла спільнота людей, які поринули в цей рух. Очікую нових знайомств, вражень і, звичайно, нової інформації про те, що найактуальніше, найкреативніше і найінноваційніше відбувається в нашій освіті. Хочеться якогось досвіду набути, хочеться якоїсь енергії від когось почерпнути і привнести своїм дітям. Палички. Ви хто? Феї. Добрі феї? Добрі. Ми феї, які допомагають Едкемпу виконувати мрії. Отож, всі ці люди довкола, крім, звичайно, двох фей, це вчителі українських шкіл. Вони приїхали з різних регіонів, самі себе називають білими воронами, оскільки їх не все влаштовує в українській шкільній освіті. Доброго дня. Доброго дня. Ви теж біла ворона? Ще яка? Вже другий рік поспіль, вже я біла ворона і стараюся, залучаю таких звичайних ворон, щоб вони перефарбувалися у біле. Дітям треба показати щось нове, дітям хочеться бачити у вчителеві свого т'ютора, щоб він у майбутньому, цей вчитель, допоміг дитині. Ви що викладаєте? Я? Не повірите, фізичну культуру. І дітям не цікаво? Дітям дуже подобається мій урок, але в першу чергу я не лише вчитель фізичної культури, я педагог. І саме тому, щоб знати, чого хочуть діти, треба бути сучасним вчителем. Ми будуємо спільноту відповідального вчительства! Хочемо зробити так, щоб вчительські голоси були почуті. Ми передусім є учнями та ученицями, а вже потім експертками й експертами. Я забула слова. Попри максимально легкий формат заходу, мета Едкемпу серйозна і важлива. Це популяризація ідей нової української школи. Це концепція реформування шкільної освіти. Відповідний законопроект вже було ухвалено в першому читанні, а розпочати втілюватися він має з навчального року 2018. Ідея цієї реформи – це перехід від школи, де дітей тільки напихають знаннями, зокрема, здебільшого теоретичними, які потім не потрібні їм у житті, до школи компетентностей, тобто там, де будуть не тільки знання, а вміння їх застосовувати для вирішення власних проблем і професійних проблем, і цінності. Школа вже перестає бути місцем, де ти ходиш тільки за знаннями. Натомість навчитися дітям орієнтуватися, критично мислити, співпрацювати, шукати саме ту інформацію, яка їм потрібна, щоб вирішити свої проблеми. Це є нові завдання школи. Я особисто дуже вірю в те, що якщо ми не змінимо українського педагога, не відбудуться відповідні зміни і в самій школі. І, мабуть, рух Едкемп в Україні – це один з таких прикладів, який демонструє нам, як змінюється освітянська спільнота, як можна навчатися один у одного, як можна залучати досвід з інших країн для того, щоб робити освіту в Україні краще. Я вважаю, що треба змінювати взагалі концепцію всю. Необхідно розвантажити бюрократичну систему вчителя, тобто, щоб менше було цих звітів, бумажок і всього іншого. У вас звіти скільки часу займають? Багато, дуже багато. Відповідно, щоб вчитель працював для дітей, а не для звітності своєї. В основному я повинен готуватися до уроків для дітей, а не займатися паперовою роботою. Якщо ми говоримо про змінення в українській школі, взагалі про змінення відіння учніка, восприяти його не
как объекта, которому нужно передать знания, а субъекта, вместе с которым выстраиваются отношения, что ребенок тоже может так или иначе влиять на то, что происходит в школе, и быть в этот момент вовлеченным, принимать это место, да, говорить, что это мое. Первое – выключить звонки в школе, потому что звонки или в тюрьме, или в армии, или у Павлова, там, где собак учили. Второе – не начинать урока с вопроса, а сделали ли домашнее задание. Потому что это тоже внутри включает стресс. Третье – да подумать, как бы вы себя чувствовали, если вам надо было бы 5 или 6 часов сидеть в одном квадратном метре и не двигаться. Про какую информацию вы можете вспомнить? Что вы можете запомнить? Услышать, когда ви в постійному стресі. Сучасні діти, вони зовсім по-іншому думають, ніж ми думаємо. Тому ми вчимося підлаштовуватися під наших дітей вже.